Захід, присвячений роковинам трагічних подій в Оленівці Донецької області, відбудеться сьогодні у Києві в Національному музеї історії України у Другій світовій війні. Як повідомили на сайті Міністерства культури та інформаційної політики України, подія покликана вшанувати пам'ять вбитих українських військовополонених, зокрема військових полку «Азов», та привернути міжнародну увагу до встановлення справедливості в покаранні винних. Нагадаю, у ніч на 29 липня 2022 року на окупованій території Донецької області в колонії в селищі Оленівка, де Російська Федерація отримала українських полонених, в одному із бараків пролунав вибух. Перед тим в це приміщення привели групу з українських військових, серед яких були і азовці. Українські слідчі подію кваліфікували як порушення законів та звичаїв війни, назвали це терактом. Як повідомили Суспільне Донбас у відповідь на запит в Офісі Генпрокурора, станом на 25 липня цього року слідство триває, підозри у справі не оголошували, загинули понад 50 людей, щонайменше 140 людей поранено. Ну і нагадаємо, що у серпні 2022 року генсекретар ООН Антоніо Гутереш повідомив, що організація запускає місію для встановлення фактів трагедії в Оленівській колонії, але згодом її розформували через неможливість доставити експертів до місця події та тому, що, цитую, не отримали необхідних гарантій безпеки. Тож більше про це поговоримо далі. Долучаємо до нашого ефіру представницю громадської організації «Спільнота родин Оленівки» Марія Алексєєвич. Зараз з нами на прямому зв'язку. Пані Марія, вітаємо вас в ефірі. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Пані Марія, ось особисто для мене в питанні Оленівки, напевно, є декілька актуальних запитань. Найперше – це розслідування злочину на міжнародному рівні, аби міжнародні наші партнери визнали Росію винною в цьому запитанні. Ну і, звичайно, необхідність звільнення з полону українських захисників. Скажіть, будь ласка, як ви для себе це питання зараз бачите, які із них найактуальніші для вас? Наразі найактуальніше питання – це все-таки повернення бійців, які отримали поранення в ту ніч. Їх зараз в полоні перебуває, за нашими даними, близько 120, серед яких 59 важкопоранених, серед яких і мій чоловік. І чому це важливо? Тому що, на жаль, за 2 роки ми не змогли як країна, як суспільство підняти цю тему настільки сильно, щоб інші треті країни долучилися до процесу визволення наших військовополонених. Ми не змогли зробити так, щоб тих, кого хотіли вбити, повернули на рідну землю. Тому це питання є найактуальнішим. Звичайно, що серед нашої мети теж є і міжнародне розслідування. Наразі ми пройшли великий шлях заради цього. Ми співпрацюємо з українськими правозахисними організаціями і ми готуємо подання до Міжнародного кримінального суду. І, звісно, що надважливо це вшановувати пам'ять загиблих бійців під час теракту в Оленівці, тому що, як ви вже сказали, на жаль, за 2 роки досі невідома цифра, остаточна цифра тих, хто загинув в ту ніч. Тому ми, як громадська організація, створили петицію 11 липня 2023 року задля започаткування днів пам'яті та скорботи за вбитими під час теракту в Оленівці. На жаль, відповіді на петицію ми досі не отримали. Був зареєстрований відповідний законопроєкт, який мав би був висунутий у Верховній Раді, але поки що за нього навіть не голосували. Пані Марія, ви пригадали про те, аби Росія отримала все ж таки відповідальність за цей вчинок на міжнародній арені, зокрема про те, що готуєте подання до Міжнародного кримінального суду, якщо я правильно почула. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, яка ймовірність того, що все ж таки на міжнародному рівні це почнуть питання розглядати, як ви це бачите, і загалом, наскільки ви бачите втручання держави, назву це так слово, втручання держави у цей процес, наскільки вона допомагає якраз, аби це питання було завжди на розголосі, про це не забували. Стосовно Міжнародного кримінального суду, ми розуміємо, що це процес важкий і довгий. Подання готується вже більше, ніж понад півроку. Коли воно буде готове, поки що нам невідомо. Чи розглянуть його взагалі, нам невідомо.
На жаль, нам теж невідомо, чи притягнуть до відповідальності, чи знайдуть тих, хто віддав наказ підірвати барак в Оленівці, хто це все спланував, хто організував, хто виконував. Ми сподіваємося, що це вийде, і, звісно, що будемо робити все, що в наших силах. Стосовно співпраці з державними органами України, в нашій громадській організації «Спільнота Оленівки» дуже багато відбувалося зустрічей з представниками влади, такими як Кирило Буданов, до прикладу, Андрій Єрмак. Стосовно саме розслідування, нам завжди відповідають, що, ну, звісно, там Україна робить все можливе, але такі відповіді ми чуємо постійно, навіть і що стосується обмінів військовополонених, що стосується встановлення Дня пам'яті. Тобто ось такі відповіді ми чуємо завжди на будь-які наші питання. Пані Марія, скажіть, будь ласка, якщо говорити про ось тих 120 українських захисників, які зараз в полоні, 59 важкопоранених, ви нам повідомили. Скажіть, будь ласка, наскільки ви слідкуєте, наскільки вдається взагалі слідкувати, і Росія допускає той факт, аби українцям вдавалося слідкувати рідним за станом українських захисників, наскільки Росія, можливо, десь зневажливо ставиться до них? Тому що ми знаємо, як вони ставляться загалом до того, коли вони чують, що військовий, а ще й, можливо, десь з Азову. Взагалі, так як Росія не допускає до колоній міжнародні організації, так як місця утримання наших українських військовополонених, на жаль, ну просто до них немає ніякого доступу, абсолютно, особливо до азовців, до поранених під час теракту в Оленівці, то це питання, на жаль, досить складне, тому що ми не можемо повністю відслідковувати всю цю інформацію, але можу сказати таку інформацію, яку ми вже озвучили публічно в п'ятницю 26-го числа на брифінгу «Голос з полону. Врятуйте наших рідних», що напередодні до нас, до мене і ще до двох інших дружин важкопоранених під час теракту в Оленівці захисників, перше за понад 2 роки зателефонували їхні чоловіки. Тобто росіяни це дозволили зробити. Ми поговорили, ну там, дехто кілька хвилин, я з чоловіками, наприклад, всього тільки 1 хвилину, але принаймні після теракту в Оленівці це перший зв'язок, ну, взагалі така перша інформація, перша радісна новина насправді. І ми звернулися до президента України, до Андрія Єрмака і до Кирила Буданова, зробити все можливе для того, щоб їх якомога скоріше обміняти. І вчора, можливо, ви бачили в Києві, так як відбувалася масштабна акція, присвячена трагедії, 2-й річниці трагедії в Оленівці, представники бригади «Азов» теж виступили з вимогами до представників нашої влади зробити все для того, щоб обміняти азовців, і в першу чергу повертати поранених бійців і поранених під час теракту в Оленівці. Тому Марія, ми сподіваємося, звісно, що реакція буде, тому що, знаєте, все одно ми розуміємо, що Росія – це країна-терорист. Так, ми розуміємо, що потрібно притягнути її до відповідальності, але перш за все це життя наших рідних, це життя наших військових, які обороняли місто Маріуполь, які захищали нас всіх, які захищали Україну, які вже 3-й рік утримуються в російських тюрмах. Пані Марія, скажіть, будь ласка, наскільки можете повідомити публічно, звичайно, з якими звістками поділився ваш чоловік при першій вашій розмові практично за 2 роки? На жаль, він взагалі навіть не повідомив, в якому він стані, не повідомив про те, де він перебуває станом на зараз. Але ну, я побачила, що він тримається. Ну, дійсно, він тримається. Дуже скут, дуже виснажений. Він постійно повторював, що кохає мене і що чекає скорішого обміну. Але, до речі, хочу доповнити, що після цих розмов нам скинули додатково ще відеозвернення наших 3 чоловіків якраз стосовно обмінів. І ми ці звернення теж показали вже в прямому ефірі під час нашої прес-конференції у п'ятницю. Мій чоловік особисто звернувся до президента України Володимира Зеленського з проханням зробити все для того, щоб їх обміняти.
Що ж, пані Марія, ми будемо сподіватися на найшвидше повернення вашого чоловіка додому і всіх українських захисників, які зараз знаходяться в полоні. Дякуємо вам, що ви долучилися до нашого ефіру. Це була Марія Алексєєвич, представниця громадської організації «Спільнота родин Оленівки». Я нагадаю, що ми говорили про роковини трагедії в Оленівці. Зокрема, говорили, нагадаю про те, що в ніч на 29 липня 2022 року на окупованій території Донецької області колонії номер 120 в селищі Оленівка, де Російська Федерація утримувала українських полонених, в одному із бараків пролунав вибух. Перед тим в це приміщення привели групу українських військових, серед яких були і військовослужбовці полку «Азов». Українські слідчі події кваліфікували як порушення законів та звичаїв війни, назвали це терактом. І, як повідомили Суспільне Донбас, у відповідь на запит в офісі генпрокурора, станом на 25 липня відомо, що слідство триває, підозри у справі не оголошували, загинули понад 50 людей і щонайменше 140 людей були поранені.